25 травня, 7:30, на часі новини. Я Надія Драганчук, доброго ранку. Одна аварія сталася цієї ночі в області на трасі Н-03. Загиблих та травмованих немає, повідомив прес-секретар патрульної поліції області Роман Мартинюк. У Хмельницькому патрульні затримали двох нетверезих водіїв, 50 разів виїжджали на виклики. Під час патрулювання міста поліцейські зафіксували 45 порушень правил дорожнього руху, зокрема перетин суцільної лінії горизонтальної розмітки, а також проїзд на заборонений сигнал світлофора, повідомив Роман Мартинюк. 9 пологів минулої доби прийняли у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Про це повідомила чергова акушерка Жанна Вовк. Серед новонароджених 5 хлопчиків і 4 дівчинки. Найбільша вага дитини – 3 кілограми 800 грамів, найменша – 3 кілограми 100 грамів. 1 104 000 гривень виділили з міського бюджету Хмельницького на реалізацію проєктів програми «Громадські ініціативи». Ця програма в обласному центрі діє 3 роки, розповідає начальник управління економіки мерії Оксана Новодон. Цьогоріч у конкурсі «Громадські ініціативи» хмельничани презентували 37 мікропроєктів. Переможця – це 14 програм, фінансуватимуться із міської скарбниці. Громадська організація «Світанок» отримала кошти на реалізацію 2 проєктів, каже її керівник Олена Голяк. Минулого року ми там зробили завдяки цьому ж самому проєкту кімнату для стіджування. Цього року ми виграли грант на створення такої кімнати, палати сумісного перебування матері і дитини, яка буде називатися «Поруч з мамою», де діток, мама зможе виходжувати не в кювезах, як це зазвичай відбувається, не буде просто спостерігачем, як дитина її там, як виходжуть її дитину, а буде брати участь на руках у мами. На цей проект ми запросили майже 100 тисяч у Хмельницької міської ради. Свій внесок, обов'язкова умова була фінансування, власний внесок 15%. Докладніше про проекти переможці розповість Тетяна Пресикар у денному випуску новин. Більше 3,5 сотень людей зареєструвалися онлайн для участі в пробігу «Хмельницький сітіран-2018», розповіла заступник начальника управління молоді та спорту Хмельницької міської ради Наталія Томусяк. 130 зареєстрованих обрали дистанцію на 9 кілометрів, 65 їх відсотків – чоловіки. Більшість жінок надали перевагу дистанції на 3 кілометри, каже Наталія Томусяк. Пробіг у Хмельницькому запланований на 26 травня. Його учасники на вибір бігтимуть 1, 3, 6 та 9 кілометрів з 10 години. Спортивне містечко працюватиме з 8 ранку, тоді стартує і реєстрація бігунів. Наталія Томусяк нагадує, головна вимога до бажаючих долучитися до забігу – мати медичну довідку про стан здоров'я. Підсумкові змагання весняного сезону організує цієї суботи у Хмельницькому обласна федерація бразильського джиу-джитсу, розповів її керівник Ростислав Рибак. Участь у них візьмуть більше 100 спортсменів, вони боротимуться за рівнем підготовки. В цю суботу у нас вже відбудеться другий, скажімо так, етап таких відбіркових чемпіонатів. Вони проходять в рамках кубків, це буде у нас літній кубок. Ми їх здебільшого робимо для того, щоб наші діти могли трошки, скажімо так, себе більше відкрити, тому що коли ми їдемо кудись, вони багато хвилюються за те, як вони виступлять, як вони себе там покажуть, а в своїх стінах їм якось трошки вільніше боротися, і тут якраз вони показують свою майстерність. На цьому наш випуск завершено. Позитивного вам ранку і побачимось вже о 8:00.